ефірі ранкові новини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». На Волині молодики пограбували будинок. СБУ затримала у трьох областях групу агентів ФСБ. У рамках оборонної операції ЗСУ на деяких напрямках переходять до наступальних дій. Слава Україні! Ефірі ранкові новини 6 червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині молодики пограбували 53-річну жінку. Інцидент трапився 3 червня у СМТ Цумань. За інформацією поліції, зловмисники проникли через відчинене вікно до помешкання волинянки. Погрожуючи пістолетом, викрали в неї 2000 євро та мобільний телефон. Поліцейські провели детальний огляд місця події із залученням службового собаки. Під час огляду спеціалісти виявили та вилучили речові докази. Зловмисників встановили за лічені години та затримали. Викрадені гроші частково вилучили. Встановлено, що троє спільників попередньо домовились про вчинення пограбування. Третій очікував їх на вулиці та пильнував обстановку. Оці вони – волиняни. Двоє з них – жителі Цумані віком 23 і 36 років. Третій – 25-річний лучанин. Волинянка Катерина Завадська перемогла на змаганнях з тенісу в Італії. Як повідомляє РБК Україна, 23-річна волинянка здолала білоруську Юлію Гатовку в двох сетах. Для Завадської завойований у Брешії титул – другий у кар'єрі в одиночному розряді. Перший вона теж здобула на ґрунті. У 2019 році українка тріумфувала у Франції. Та це не усі здобутки волинян. Дві спортсменки з Іванич вибороли золото і срібло на міжнародних змаганнях з боротьби у Сербії. За Волинську область виступали Лук'яненко Іванка та Шептор Валерія. Іванка посіла перше місце у ваговій категорії 50 кілограмів. Валерія зайняла друге місце у ваговій категорії 57 кілограмів. Конкурентів вітає спортсменок та бажає нових здобутків. Кабінет міністрів України постановив з 1 червня підвищити тариф на електроенергію з 1 гривні 68 копійок до 2 гривень 64 копійок. Наші журналісти вирішили поцікавитись, яка причина такого вагомого підняття тарифу, а також поспілкувалися з лучанами і розпитали їх, чи влаштовує їх така ціна за кіловат. 30 травня 2023 року Кабінет міністрів України вирішив підвищити тариф на електроенергію до 2 гривень 64 копійок. Новий тариф почав діяти з 1 червня. Ми вирішили дізнатися, чому підвищили ціну за кіловат та що про це думають лучани. Останні кілька місяців питання щодо можливого підвищення тарифів на електроенергію для населення підіймалося доволі часто. Однак після найважчого в історії України опалювального сезону рішення все ж прийняли. І тариф врешті підвищили. Зазначимо, в нашій країні діє мораторій на підвищення комуналки під час воєнного стану. Проте цей закон стосується тарифів на тепло, гарячу воду та газ. І вони залишаються незмінними. А от якраз тарифи на електроенергію та водопостачання змінювати можуть. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» звернулися за коментарем до дирекції «Волиньелектрозбут». Там нам пояснили, як і скільки люди тепер сплачуватимуть за кількість спожитих кіловат. Вони внесли зміни в діючу постанову про покладання спеціальних обов'язків. І тарифи зросли. Якщо до 1 червня діяли дві шкали тарифів, це 1 гривня 44 для споживачів, які споживали в місяць до 250 кВт, і 1 гривня 68, які споживали понад 250 кВт, то зараз встановили єдиний тариф для всіх споживачів – 2 гривні 64 копійки, незалежно від обсягу споживання. Єдине, що ще лишилося – це градація по годинам споживання. Нічні тарифи і денні, вони різняться, нічні тарифи в два рази менші, ніж денні. Також у Волиньелектрозбуті пояснили причини підняття тарифу. Справа в тому, що ростуть складові тарифи на передачу і на розподіл. Ці тарифи НЕК «Укренерго» і «Обленерго». То щоб можна було покрити хоча б ці складові тарифи, то уряд змушений був підняти тарифи для населення. Крім того, ви знаєте, що уряд зазначив, що в зв'язку з атаками на наші енергетичні об'єкти
потрібно відновлювати їх, а на це потрібні значні кошти. Також заступник директора ТОВ «Волиньелектрозбут» зазначив, що ще раніше тарифи на електроенергію підвищили і для бізнесу. Але тепер, каже, потрібно й громадянам, так би мовити, кластися у швидке відновлення знищеної рашистами енергомережі. Також ми вирішили дізнатися думку лучан з приводу підвищення тарифу на електроенергію. Я все знаю, але не хочу нічого говорити. А як до цього ставитися, от що зросли вони? Як можу ставити? Раз держава ставить, значить треба. Ну, якось будемо викручувати. Ну, одне кажуть, а чому? Правда. А що кажуть? Ну, те, що ви чули, те й ми чули. Мені, наприклад, субсидія, то я... Не відчули тої різниці? Ще поки не платили. Ще за цей місяць буде. Зазначають, що підвищення тарифів на електроенергію найімовірніше відбуватиметься і далі. Однак, як заявив міністр енергетики Герман Галущенко, принаймні до кінця цього року тарифи на світло більше не збільшуватимуть. Зміни ж у 2024 році, за його словами, залежатимуть від того, як пройде опалювальний сезон. Волиняни передали військовим на передову лазню на колесах. Працівники Шацького національного природного парку власними силами зробили другу мобільну баню для наших хлопців із ЗСУ, які несуть свою службу на фронті. Повідомляють, що вона дуже зручна і дуже необхідна та корисна в польових умовах. Лазня на колесах вміє функціонувати незалежно від водо- і електрокомунікацій та буде їздити полями східних регіонів і дарувати омріяний душ нашим захисникам. На Волині спіймали ще одного грабіжника. Як повідомили у патрульній поліції області, 4 червня близько 15:00 на автодорозі Луцьк-Рівне по вулиці Сапідубці патрульні зупинили автомобіль «Кія» через перевищення швидкості. Під час перевірки документів з'ясувалося, що його 47-річний керманич переховується від органів досудового розслідування у Запорізькій області. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу поліції. Також інспектори винесли на водія постанову. І до загальноукраїнських новин. Рашисти продовжують нещадно обстрілювати Україну. Так у ніч на 5 червня окупанти атакували Дніпропетровщину безпілотниками. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Військові з ПВК «Схід» залізяча приземлили, збили шахет, написав голова ОВА. Крім того, Лисак повідомив, що ворог двічі за ніч бив по Нікополю. Окупанти обстріляли місто з важкої артилерії. В результаті пошкоджені церква та приватне підприємство, побиті 9 житлових будинків, господарська споруда та лінії електропередач. Люди, на щастя, цілі. СБУ затримала у 3 областях групу агентів ФСБ, які шпигували за центрами прийняття рішень. За інформацією відомства, розвідники та силовики провели масштабну спецоперацію у Вінницькій, Дніпропетровській та Одеській областях. У результаті комплексних заходів затримано 3 учасників агентурної мережі ФСБ і встановлено особу їх російського куратора. Вони збирали розвіддані про локації, озброєння та особовий склад сил оборони у центральній та південній частині України. Зокрема, фотографували, знімали та робили схеми оборонних рубежів. Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру у вчиненні державної зради. Єврокомісія продовжила до середини вересня заборону на імпорт пшениці, кукурудзи, ріпака та насіння соняшника з України до ЄС. Як повідомляє «Укрінформ», йдеться про 5 країн – Болгарія, Угорщина, Польща, Румунія та Словаччина. Як відомо, українська влада сподівалася, що Єврокомісія після 5 червня не продовжуватиме заборону на імпорт української агропродукції, оскільки це суперечить базовим домовленостям між Україною та ЄС. З іншого боку, 5 країн ЄС, які лобіювали введення такої заборони, сподівалися, що Єврокомісія продовжить цю заборону на наступний період. Вони також наполягали на необхідності розширення переліку продуктів, щодо яких повинна діяти заборона. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що Україна відмовиться від винищувачів F-16, але використовуватиме всю наземну техніку в очікуваному контрнаступі проти російських військ цього літа. Як повідомив міністр оборони, літаки не змінять правила гри цього літа. Деякі західні країни проводять навчання або пропонують навчити українських пілотів керувати цими літаками. Тому підготовка українських пілотів займе певний час, і Україні також доведеться домовлятися із своїми партнерами про забезпечення інженерно-технічними кадрами, які зможуть обслуговувати та ремонтувати нові літаки. На Полтавщині знешкодили банду кримінального авторитета на прізвисько «Москва».
Угрупування тероризувало місцевих мешканців та вибивало неіснуючі борги з підприємців. Як повідомили в СБУ, банда відрізнялася особливою жорстокістю та у разі відмови сплачувати їм гроші погрожували вбивством власникам бізнесу та їхнім сім'ям, а також розграбовували майно потерпілих. За згодою кримінальника, учасники його банди ставили на лічильник представників легального бізнесу в місті для отримання неіснуючих боргів. Таким чином вони розхитували внутрішню обстановку в регіоні і щоразу намагалися посилити свій вплив. Там також додали, що СБУ задокументували факт вимагання неіснуючого боргу у 30 тисяч доларів з місцевого підприємця. У результаті спецоперації співробітники СБУ затримали двох активних учасників угрупування. Під час обшуків за адресами фактичного проживання фігурантів виявлено велику суму готівки, отриману від потерпілого. Три автомобілі, у тому числі викрадений у дружини потерпілого підприємця, записи чорної бухгалтерії, боргові розписки та зброю. В рамках оборонної операції ЗСУ на деяких напрямках переходять до наступальних операцій. Як повідомила заступниця глави Міноборони Ганна Маляр, в районі Бахмута українська армія успішно рухається широким фронтом. Маляр наголошує, що епіцентром бойових дій залишається Бахмутський напрямок. Маємо успіх, займаємо панівні висоти, ворог в обороні хоче утримати позиції, зазначила заступниця Міноборони. За її словами, на півдні ворог перебуває в обороні, там тривають бої місцевого значення. Журналісти телеканалу Sky News опублікували контракт між Росією та Іраном на постачання зброї. Цей документ може бути першим документальним підтвердженням того, що Тегеран продає Кремлю зброю для війни в Україні. Як повідомляє видання «Бабель» із посиланням на Sky News, документ на 16 сторінках датований 14 вересня 2022 року і містить різні найменування боєприпасів вартістю більше 1 мільйона доларів. Джерело також надало журналістам 5 сторінок угоди, у якій йдеться про стволи для танка Т-72, стволи для самохідних артилерійських установок і боєприпаси. Контракт написаний англійською мовою. За словами джерел, в оборонній сфері це звичайна практика для контрактів, які Іран укладає з іншими країнами. Київ і Лондон заявили, що планують розслідувати достовірність матеріалів і, якщо їх визнають справжніми, будуть прийматися відповідні рішення. У Німеччині сталася пожежа в притулку для українських біженців землі Тюрінгія. Одна дитина загинула. Як повідомляє Deutsche Welle, пожежа спалахнула о 5 ранку. За місцевим часом поліція заявила, що причина загоряння невідома. У притулку зареєстровані близько 245 мешканців. На жаль, під час пожежі хлопчик з України пропав безвісти. Судова медична експертиза має визначити, чи його тіло знайшли в будівлі. Це може бути дитина віком 9 років. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068-045-1004 або 050-782-4011. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.